Фестиваль «Де бере початок тиса» відбувся у селі Чорна Тиса, що на Рахівщині. Організатори свята тепло зустріли гостей. Дорогі тисяни, шановні гості, сьогодні ми проводимо перший фестиваль «Де бере початок тиса». Значить, з яким святом я вас всіх вітаю. Що побажати нашим краянам, нашим односельцям? Насамперед і надалі, щоб наше село прикрашалося, щоб ми бачили добрих гостей у наших хатах, щоб такий фестиваль, як сьогодні, був доброю традицією для нашого села. Та не забувають місцеві і про своє минуле. Гості кажуть, що найбільше їх зачарували легенди про гуцулів-опришків. Не менш цікавою для них виявилась і розповідь про річку Тису, яка бере початок саме тут, у Чорній Тисі. Чому річку назвали Чорною? А чи від того, що вона тече через чорний серед чорних гір? А можливо від того, що скільки гуцулів залишилося на дні Чорної Тиси, коли сплавляли нараби? Чорна біда чорною хмарою заходила в кожну хату. Можливо, тому назвали Чорна Тиса. Річка Чорна Тиса бере початок із під землі. Маленький струмочок. Жодне святкування не може обійтись і без нагороджень найактивніших чорнотистів. З подарунками приїхали і запрошені гості свята, які відзначили їх почесними нагородами за вклад у розбудову села. До привітань долучився і народний депутат України Василь Петьовка, за сприяння якого і проходив фестиваль. Шановні тисянці, шановні гості, дозвольте мені від імені народного депутата України Василя Васильовича Петьовки привітати вас всіх з таким чудовим святом. Дозвольте мені від імені Василя Васильовича сьогодні відзначити деяких громадян вашого села. Всім вам велика шана, подяка, те, що ви робите для свого села. Селяни насолоджувалися атмосферними виступами танцювальних та співочих колективів до самого вечора. Найбільшою несподіванкою для них став приїзд популярної української співачки Наталки Карпи. Незважаючи на прохолодний вечір, її запальні танці та щирі пісні зігріли серця гостей. Наступного року проведуть другий фестиваль, який отримає статус міжнародного.